Частина друга. Корабельний кухар. Під вивіскою підзорна труба. Розділ 8. Поки я так стояв, з бічної кімнати вийшов чоловік. І з першого ж погляду я здогадався, що то довгий джон. Ліва нога була в нього відтята по саме стегно. Під лівою пахвою він тримав милицю і орудував нею на диво спритно. підстрибуючи за кожним кроком, як птах. Був він дуже високий і міцний, широкими, наче окі з обличчям, пласким і блідим, але розумним і усміхненим. Здавалося, він був у найкращому гуморі. Насвистуючи, сновигав він поміж столиками, жартував і слиха ляскав по плечу найприємніших йому гостей. Як уже по правді казати, то після перших слів про довгого джона в листі сквайра Трелоні, я по тій душі подумав, що це не той самий одноногий моряк, як у кого я так довго виглядав у старому Бенбові. Та одного погляду на цього чоловіка було досить, щоб розвіялися мої підозри. Ні, морський розбійник не такий, як цей охайний і привітний господар таверни. Нарешті я набрався духу, переступив через поріг і підійшов до сільвера, що стояв, спираючись на милицю, і розмовляв з якимось це відвідувачем. «Містер Сільвер, сер? спитав я, простягаючи записку. Так, мій хлопче, відгукнувся він. Мене звати Сілвер, а ти хто такий? Побачивши листа від сквайера, він аж наче здригнувся. Он як, проказав він вельми голосно, подаючи мені руку. Розумію, розумію. Ти наш новий юнга, радий тебе бачить. І він затис мою долоню своїм дружим ручищем. Раптом якийсь відвідувач у дальному кутку схопився з місця і шмигнув до дверей. Двері були біля нього, і він миттю опинився на вулиці, але його поспіх привернув мою увагу. І я відразу ж упізнав, що то був той самий чоловік з лискучим обличчям і без двох пальців на руці, який першим приходив до капітана в адміралі Бенбові. Гей. вигукнув я. Тримайте його, це чорний пес. Плював я, хто він такий, озвався Сілвер, але ж він не розрахувався, Гарі на схопи його. Один з тих, що сиділи коло дверей, скочив на ноги і побіг наздоганяти втікача. Хоч би він був навіть адмірал Гок, а платити, однак, мусить, закричав Сільвер. А тоді, пустивши мою руку, запитав То як ти кажеш його звати, чорний, як далі? Пес сер», – відповів я. Хіба містер трелані не розповідав вам про піратів? Це один з них. Що? заревів Сільвер, у моєму закладі Бене біжи на поміч Гаррі, то це один з тих паскудників. Це ти пив з ним, моргане? Ану, йди сюди. Чоловік, якого він назвав морганом, старий сивий моряк з багряним обличчям, покірливо війшов наперед, жуючи тютюн. Ну, моргане, сурово запитав довгий. Джон, ти ж уперше бачив цього чорного, як там його, чорного пса чи не так? Так і вперше, сер, відповів морган, уклоняючись. І ніколи раніше не чув його імені, не чув, сер. Ну, це твоє щастя, Томе моргане, вигукнув господар таверни. Якщо ти водитимешся з такою наволочю, ноги твоєї більше не буде в моєму закладі. Щоб ти це знав, що він тобі такого набалакав? Не пригадую, сер, відповів морган. А що в тебе нав'яза? голова чи баняк? закричав довгий джон. Він не пригадує, ач ти, може, ти не пригадуєш, з ким навіть розмовляв, га? Ну, говори, про що він там потякав, про подорожі, судна, капітанів. Викладай, про що саме? Ми гамоніли про кілювання, відповів морган. Про кілювання, кажеш, дуже доречна штука. Надто для тебе. Ну, гаразд, відчалі на своє місце, тюхтію. Коли морган знову сів за столика, Сілвер схилився мені до вуха і довірче прошепотів, чим дуже улестив моє самолюбство. Чесний чолов'яга цей то морган, тільки ж безкебетний. А тепер, сказав він уже вголос, як його там чорний пес? І не знаю такого імені. Як ми тепер спіймаємо цього чорного пса, ото буде радість капітану трелоні. Бен добрячий бігун. Мало хто з моряків бігає швидше за Бена, від нього він не втече. Й бо, він тут базікав про келювання, та я його самого протягну під килем. Вигукуючи все це, Сілвер безупину стрибав по таверні на своїй милиці, ляскав по столах долоною і виказував таке обурення, що переконав би у своїй щирості найнедовірлишого чи поліцая. Проте, коли я побачив чорного пса в підзорній трубі, мої давнішні підозри знов ожили. І я тепер пильно придивлявся до кухаря. Та він був занадто розумний, хитрий і спритний, як на мене. Отож, коли повернулися обидва захекані посланці і оголосили, що загубили сліди чорного пса в юрпі, а господар таверни страшенно вияла їх, я вже сам готовий був вручатися за непричетність довгого Джона Сільвера до цієї справи. Бачиш, Гокінце, – сказав він, яка прикра для мене ця пригода. Ну, що подумає про мене капітан Трелоні? Цей клятий п'янюга сидів у моєму власному закладі і глитав мій ром, а, приход... а потім приходиш ти і кажеш мені, що він за один. І я попускаю, що він ушився в мене прямо з-під рук. Тож ти, Гокінце, мусиш підтримати мене перед капітаном Трелоні. Ти молодий, але кмітливий, тебе не шукаєш. Ти ж не з дурних, я це побачив одразу, що й не ти увійшов сюди. Ну, сам подумай, що міг зробити я каліка на дерев'янці, коли б я був при здоров'ї і силі, я колись, я б його в мліока злапав. Але тепер та раптом Сілвер замовк і широко розтулив рота, ніби щось пригадавши. А гроші, прогримів він, за три кварти рому, хай йому чорт. Я ж зовсім забув про гроші. І, впавши на лаву, він так розреготався, аж з очей його потекли сльози. Дивлячись на нього, я теж не зміг утриматися від сміху, і ми обидва залишилися реготати на всю таверну. Ну, і тюлень же я, сказав він, нарешті, витираючи щоки. З нас, бачу, вийде добра парочка Гокінце. Бачиш, я і зараз повівся, як юнга. А проте треба рушати, нічого не врадиш. Як треба, то треба, браття. Я тільки надіну свою стару трикутку, і ми підемо разом до капітана Трелані доповісти йому про цю пригоду. Бо справа ця серйозна, Гокінсе. і треба визнати, вона не додає честі ні тобі, ні мені. Але чорта б його вхопили, здорово ж він подурив мене з цим трьома кухлями. І він знову зареготав так ревно, що, хоч я і не розумів, з чого тут, власне, сміятися, мимохідь таки приєднався до нього. Ми пішли набережною і невдовзі, я переконався, що Сілвер дуже цікавий співрозмовник. Про кожне судно, яке ми проминали, він розповідав безліч цікавих мені речей, яке в нього оснащення, як зроблена його вітрила. Скільки воно може взяти вантажу, під яким воно прапором, він пояснював мені, що зараз робиться в порту. Одне судно розвантажується, друге навпаки вантажать, а третє вже лаштується до відплиття. Мову свою він пересипав різними бувальщинами з життя моряків і моряцькими висловами, які повторював про кілька разів, щоб я їх добре запам'ятав. Тут я справді почав розуміти, що з нього мені може бути пригарний товариш у плаванні. Коли ми прийшли до заїзду, скваєр і доктор Лівсі сиділи там удвох, допиваючи кварту елю з грінками. Перед тим, як піти на оглядини, шхуни чи все там готове, довгий Джон з великим запалом розповів йому усе, що сталося в його таверні, а нічого не приховавши. Адже так воно і було, Гокінце правда, раз у раз перепитував він мене, і я міг тільки підтверджувати правдивість його слів. Обидва джентльмени вельми шкодували, що Чорний пес вислузнув, але всі ми були згодні, що нічого не можна було вдіяти. Доктор Лівсі та скваєр похвалили довго Джона, і він, узявши свою милицю, рушив до дверей. Призначивши час від плиття, Трелоні, Лівсі та Джим вирушили на еспаньолу. Капітан Смолець, суворий і Чесний Моряк розповів їм про свої підозри щодо поведінки команди, яка знала не лише мету подорожі, а й координати острова Скарбів. Однак його сумніви не мали переконливого підтвердження. Тож було вирішено обмежитися запобіжними заходами. Відтак еспаньола знялася з якоря. Під час подорожі Джим зауважив, що кухар Сілвер у пошані в команді і має неабиякий вплив. До самого Джима кухар ставився чемно і навіть ласково. Хлопець часто заходив до нього в камбуз побалакати з попугою, якого на честь. Відомого пірата була названа капітаном Флінта. А невдовзі Джим випадково підслухав розмову кухаря з кількома моряками. Так він довідався, що Сілвер жорстокий і небезпечний ватажок піратської зграї, якого боявся сам капітан Флінт. Значну частину екіпажу еспаньоли складали розбійники з тієї зграї. Зрештою, моряків потайки велися. Перемови щодо переходу в табір піратів. Сілвер мав підступний план з допомогою досвідченого капітана смолета дістатися острова Скарбів там убити його, доктора Лівсі, сквайера Трелані та усіх їхніх прибічників і захопити скарби. На те ємній нараді Джим розповів про змову піратів капітану смолету Лівсі та Трелані. Становище видавалося досить скрутним, адже чисельна перевага була на боці розбійників, 19 піратів проти сімох порядних моряків. Порадившись, герої вирішили вдавати повну необізнаність щодо плану Сільвера і скористатися першою ліпшою нагодою для раптового нападу на негідників. Тим часом еспаньола наблизилися до острова, моряки поривалися на берег. Гадаючи, що відразу знайдуть скарби. Аби запобігти заколоту, капітан смолет відпустив їх на прогулянку островом. Утім, обережний сілвер залишився на борту з кількома піратами, які мали пильнувати за капітаном та його прибічниками. Решта матросів на чолі з кухарем човнами вирушили на острів. До них потайки приєднався Джим, який хотів дізнатися, що відбуватиметься у ворожому таборі. Діставшись берега, хлопець утік від небезпечних супутників.